У справі крадених нафтопродуктів визнали винними трьох співробітників НПЗ. Двоє з них обіймали керівні посади, ще один співробітник був менеджером. Також у рамках розслідування київський суд конфіскував нафтопродукти на суму 800 мільйонів гривень. Маємо ще один вирок, яким засуджено трьох осіб і застосовано спеціальну конфіскацію до нафтопродуктів, які злочинною групою закупалися до своїх незаконних оборудок. Це більше, ніж 100 тисяч тонн нафтопродуктів. Орієнтовна вартість їх 800 мільйонів гривень. На даний час, оскільки вони передавалися в управління компанії, частина з них реалізована –